Конкурентоспроможність – слово, яке ми останнім часом чуємо часто. Чому конкурентоспроможність є важливою для України? Коли міжнародні інвестори шукають Україну, в яку могли б інвестувати свої обмежені фінансові ресурси, вони шукають конкурентоздатну країну. Світовий економічний форум недавно оприлюднив свій новий звіт про глобальну конкурентоспроможність за 2011-2012 роки, у якому відзначено, що конкурентоспроможність України зростає. Минулого року країна займала 89-те місце, а в цьому – 82-е. Багато чого ще треба зробити, але конкурентоспроможність залишається ключовим фактором успіху. Забезпечення конкурентоспроможності реалізується на трьох основних рівнях. Перший рівень – це безпосередньо рівень відповідальності держави. Другий аспект або чи друга складова – є безпосередня діяльність самого бізнесу. Є третій вимір, третя компонента, на яку не завжди звертають увагу – це співпраця або спільна відповідальність бізнесу та безпосередньо держави. Хто виігрує цю конкуренцію? Хто перемагає в цій конкуренції? Хто перемагає у боротьбі за таланти, ринки та інвестиції? Майже за Дарвіном, не найрозумніший і не найсильніший, а найбільш адаптивний. Ті країни, які зуміють швидше та в набагато більшій відповідності до духу часу реформуватися, саме вони, очевидно, досягнуть найбільшого успіху в цій конкуренції. На мою думку, для того, щоб стати більш конкурентоспроможним гравцем у глобальній економіці, Україна має врегулювати ряд питань. Мова йде про покращення інвестиційного клімату держави, що включає не лише стимулювання залучених нових інвестицій, а й справедливу та прозору політику по відношенню до тих компаній, які вже працюють в Україні. Чому сьогодні зацікавлений інвестор? У першу чергу у дотриманні домовленостей і зобов'язань, виконанні умов договорів. Загалом інвестор прагне бути впевнений у тому, що кошти, вкладені в економіку цієї країни, належним чином захищені. Проблемних сфер надзвичайно багато. І над ними працює сьогодні і економічний комітет, сьогодні над ним працює і кожний центральний орган виконавчої влади, міністерство, відомство. Є надзвичайно серйозна спільна робота команди, яка має на меті створити таке українське законодавство, щоб бізнес в країні міг відчувати стабільність. Я вважаю, що найбільшим викликом для України є входження до двадцятки найбільш розвинених країн світу. Таку мету задекларував президент країни, і мені здається, що більшість українців з ним погодяться. Питання в тому, як досягти цієї мети. І в першу чергу, тут ми можемо сказати про продуктивність, яка обумовлюється інвестиціями та технологіями. А для їх залучення ключовим є створення сприятливого клімату, який приваблюватиме в Україну нових інвесторів. Я вважаю, що можливості безпосередньо пов'язані з подоланням бар'єрів. Якщо ми долаємо перепони, ми тим самим створюємо нові можливості. Фактично, все, що потрібно бізнесу, щоб система, в якій він працює, була передбачуваною, жодних спеціальних привілеїв. Головне для інвестора – це рівні та сприятливі умови діяльності. Конкурентоздатність держави, як її авторитет у цілому, залежить від багатьох факторів. Перш за все, від стабільності та розуміння процесів, які відбуваються в державі. Чим більше передбачуваним та зрозумілим для наших партнерів ми будемо, тим більше людей захочуть з нами співпрацювати. Україна strengths are in its natural talent. Україна сильна своїми природними талантами. Її перша перевага полягає в тому, що вона має шосту за розміром кількість споживачів у Європі. Майже 45 мільйонів чоловік – це величезний ринок для багатьох компаній. І саме це робить Україну привабливою. Більш того, країна багата своїми трудовими ресурсами, високоосвіченими та дуже розумними, багато з яких відзначається великим ентузіазмом, а також, безумовно, природними ресурсами, серед яких сільськогосподарський потенціал є, мабуть, найбільш значним. Якщо Україна зможе знайти способи ефективного використання своїх природних переваг та ресурсів, то у неї з'явиться значний потенціал для зростання і подальшого розвитку. Величезні надії Україна покладає на Євро-2012. Це шанс для України проявити себе на загальноєвропейському рівні. І я сподіваюся, що український уряд і бізнес-середовище зроблять усе можливе, щоб якомога краще використати цей потенціал. Питання в цьому,
якнайкраще реалізувати ці можливості. Верховенство права забезпечує той надійний фундамент, на якому має ґрунтуватися розвиток і який забезпечить процвітання країни та її народу. Для того, щоб реально можна було щось змінити, треба не тільки політична воля, а треба зворотній зв'язок з бізнес-середовищем. Найкраще цей зворотній зв'язок може організувати саме асоціації, об'єднання підприємців, які, власне, і створюються задля того, щоб представляти інтереси підприємців і забезпечувати зворотній зв'язок. Усі, хто може отримати користь від процвітання України, повинні прийти в країну, сісти за стіл переговорів та знайти такі умови, за яких кожен залишиться у виграші. Якщо немає діалогу, немає дискусії та співпраці, є великий ризик втрати ці можливості. The success always comes together from the cooperation of different players, which is government on one hand. Успіх завжди є результатом співпраці різних сторін, якими в цьому випадку є уряд з одного боку, інвестори з іншого і нарешті споживачі та ринки з третього. Для того, щоб об'єднати цих гравців, фактично і існують такі установи, як Американська торгівельна палата, які повинні забезпечувати те, що всі сторони мають спільну мету і розмовляють однією мовою, що інтереси всіх сторін враховуються. Позиція співпраці з торгівельними компаніями, з бізнес-структурами і міжнародними корпораціями і інституціями – це основа. Чому? Тому що ми бачимо, що 20 років, з одної сторони, це багато. Але для держави, незалежності держави, це достатньо мало. І сьогодні ми переконані в тому, що співпраця з бізнес-колами, співпраця з міжнародними інституціями, вона якраз дає можливість прискорити реформу. Joining a free trade agreement with, for instance, the European... Як приклад, укладання угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом призведе до зростання ринків у більш ніж 10 разів і забезпечить підвищення прибутків України на території Європейського Союзу. Відповідність стандартам якості, прийнятими у ЄС, означатиме, що Україна може отримати доступ до важливих ринків у всього світу. Для мене все рівно, яка інвестиція, українська чи іноземна. Найголовніше, чи ця інвестиція дає можливість створення кваліфікованих робочих місць, чи ця інвестиція дає можливості створення доданої вартості на території України. І я впевнена, що незалежно від того, чи вона є американською, чи німецькою, чи ізраїльською, чи українською, треба створювати прозорі умови. And by working with international companies, наша співпраця з міжнародними компаніями підтверджує своє значення як відмінного інструменту при внесенні в Україну кращого досвіду. Я підтримую концепцію партнерства та переконаний у тому, що партнерство є важливим шляхом для України. Ми віримо, що воно обов'язково має бути взаємовигідним, і саме на цьому ґрунтується наша діяльність в Україні. У першу чергу слід відзначити саме поняття партнерства. Фактично, організація, яку я очолюю, це партнерство. І тому після 20 років роботи я знаю, що я являю собою це поняття. Це, по-перше, вміння прислухатися один до одного, а по-друге, готовність іти на компроміс. Якщо цього немає, неможливо досягти результатів. Фактично, якщо проаналізувати інтереси уряду та бізнесу, у довгостроковій перспективі вони повністю співпадають. Я впевнений, що альтернативи Україні як сучасній, конкретно спроможній демократичній держави не існує. Але для цього повинні бути чіткі програми, стратегії розвитку, вміння консолідувати навколо цих програм стратегії розвитку суспільство, зміцнювати довіру суспільства до влади і держави. Я хочу підкреслити особливе значення діяльності Американської торговельної палати в Україні. Це дуже серйозний чинник і складова діалогу між бізнесом і владою. Протягом ряду років конкурентоспроможність України була пріоритетом діяльності палати. Цього року ми презентуємо партнерство з метою підвищення конкурентоспроможності економіки України у 2011-2012 роках, що було розроблено спільно з іншими зацікавленими сторонами і пропонує всебічні реформи, метою яких є допомогти Україні стати більш конкурентоспроможною та успішною. Шляхи реформування законодавства та регуляторного середовища, запропоновані в партнерстві, великою мірою відповідають
програмі економічних реформ, запропонованих президентом України. Працюючи разом з адміністрацією президента України, зацікавленими особами в адміністрації президента, уряді, представниками експертного та дипломатичного середовища, а також міжнародними фінансовими організаціями. Ми, як палата, прагнемо зібрати представників усіх згаданих сторін за один стіл, щоб впровадити запропоновану програму реформ в життя.